Вітаю всіх шанувальників орхідей. Доброго дня, я Станіслав і ви на каналі Орхідеї вдома. В сьогоднішньому відео я хочу знову показати ексклюзивних малят, які в мене ростуть у звичайній квартирі. Справа в тому, що такі малята дійсно ексклюзивні. І ще зовсім недавно я думав, що ті малята, які були запилені і зросли у одній насіннєвій коробочці, будуть всі однакові. Але ж нещодавно заліз у якийсь сайт англомовний, зробив переклад і зрозумів, що, мабуть, ні. Згодом я звернувся до одного інтелектуала, і ось що він мені відповів на моє питання. Чому при опиленні двох різних сортів фаленопсиса отримаємо щось нове, ексклюзивне? Звісно, ось пояснення, чому при опиленні двох різних сортів фаленопсиса ви отримуєте щось нове та ексклюзивне. 1. Генетичне різноманіття. Кожен сорт фаленопсиса має свій унікальний набір генів, що визначають його характеристики, такі як колір, форма квітки, розмір, візерунок пелюсток, кількість квітів на квітконосі та навіть стійкість до певних умов. При опиленні пилок з одного сорту переносить генетичний матеріал на приймочку іншого сорту. В результаті запліднення утворюється насіння, яке несе в собі комбінацію генів обох батьківських рослин. 2. Рекомбінація генів. Під час формування статевих клітин, пилкових зерен та яйцеклітин відбувається процес рекомбінації, перекомбінації генетичного матеріалу. Це означає, що гени батьків випадковим чином перетасовуються та утворюють нові комбінації. Кожне насіння, отримане в результаті такого перехресного запилення, матиме унікальну комбінацію генів, відмінну як від батьків, так і від інших насінин з того ж самого запилення. 3. Прояв нових ознак. Отримана нова комбінація генів може призвести до появи у потомства ознак, які не були присутні у жодного з батьків. Наприклад, може з'явитися новий відтінок кольору, незвичайна форма пелюсток або поєднання характеристик обох батьківських сортів. Деякі гени можуть бути домінантними, а інші – рецесивними. У гібридного потомства можуть проявитися рецесивні ознаки, які були приховані у батьків. 4. Унікальність кожного сіянця. Кожна насінина, отримана від перехресного запилення, є генетично унікальною. Тому кожен сіянець, який виросте з цього насіння, матиме свій власний набір характеристик. Серед великої кількості сіянців можуть траплятися екземпляри з особливо цінними або незвичайними якостями, що робить їх ексклюзивними. Процес створення нових сортів фаленопсисів є захоплюючим і потребує часу та терпіння. Селекціонери ретельно відбирають батьківські пари з бажаними характеристиками, проводять штучне опилення, вирощують численне потомство та відбирають найцікавіші та найперспективніші гібриди для подальшого розмноження та комерціалізації. Саме завдяки цьому процесу ми маємо таку величезну різноманітність кольорів, форм та візерунків у світі фаленопсисів. Сподіваюся, це пояснення було корисним. Якщо у вас є ще якісь питання, будь ласка, запитуйте. Так, є питання. Я правильно зрозумів, що з одної насіннєвої коробочки виростуть зовсім різні квіти? Абсолютно вірно. Ви правильно зрозуміли. З однієї насіннєвої коробочки, яка утворилася в результаті опилення двох різних сортів фаленопсиса, виросте безліч різних квітів. Ось чому це так. Унікальна генетична комбінація кожної насінини. Як ми вже обговорювали раніше, кожна насінина в коробочці несе в собі унікальну комбінацію генів, отриману від обох батьківських рослин. Процес рекомбінації генів під час формування статевих клітин призводить до того, що кожна насінина має свій власний генетичний відбиток пальця. Різний прояв ознак. Ця унікальна генетична комбінація призведе до того, що кожен сіянець, який виросте з насінини, може проявляти різні ознаки батьківських сортів у різних комбінаціях та з різною інтенсивністю. Варіації у всьому. Ви можете побачити варіації у кольорі квітів, відтінки, інтенсивність, наявність смужок, крапок, плям, формі квітів, форма пелюсток, чашолистків, губи, розмірі квітів, діаметр квітки, кількості квітів на квітконосі, густота цвітіння, розмірі та формі листя. Хоча ці варіації можуть бути менш помітними, вони також присутні. Темпі росту та стійкості. Деякі сіянці можуть рости швидше або бути більш стійкими до певних умов. Уявіть собі це як лотерею генів. Кожна насінина отримує випадковий набір генетичної інформації від обох батьків, і результат цього розіграшу проявляється у вигляді унікальної квітки.
Саме тому селекціонери, які займаються гібридизацією орхідей, висівають велику кількість насіння з однієї коробочки, щоб мати шанс виявити серед них особливо цікаві та цінні екземпляри з новими, незвичайними характеристиками. Отже, якщо ви запилюєте 2 різних сорти фаленопсиса і отримуєте насіннєву коробочку, готуйтеся до того, що вирощені з неї рослини порадують вас великою різноманітністю і, можливо, навіть подарують вам справжній ексклюзив. Тож, хто на каналі вже 2 роки, ті знають, що ще навесні 23-го року я вже витаскував перших своїх малюків із отаких фласочок, котрі були розсаджені. Ось бачите, яка вийшла негарна ситуація. На жаль, завелася пліснява. І ось таку орхідею мені доведеться рятувати. І таких фласочок у мене, на жаль, 2. Ось ще біленька, бачите? Пліснява он зверху, бачите? Зараз я переверну. Чи впіймає камера? Ну, я думаю, що зрозуміло. І ось оці 2 фласочки ми сьогодні будемо витаскувати і рятувати цих малюків. А для тих, хто на канал підписався нещодавно, трошечки розповім, що ще в вересні 22-го року в мене вийшли перші посіви, які зазеленіли. І вже навесні 23-го року були перші, які ось так, от як я вам показував, 2 пішла пліснява, і мені довелося рятувати їх. А згодом і ті, які вже були підрощені, також я розмивав фласки і висаджував вже в мох. На каналі є плейліст, який так і називається «Розведення орхідей насінням». Там приблизно десь біля 40 відео. Я думаю, що кому цікаво, той зможе перейти до цього плейліста і подивитися там всі етапи, які проходить орхідея від запилення і пересадки вже у одноразові стаканчики в індивідуальні посадки. Ось, до речі, цих малюків я пересаджував 2,5 тижні тому, а ті, що були ліворуч, ті, що я вам показував, ті ще сидять з прошлого року. Також цього разу я спробував, ось бачите, це шматочки квітоноса, і що з того вийде, будемо дивитися далі. Ну, а зараз будемо рятувати малюків. Звичайно, можна було б спробувати знову зробити стерильні умови і пересадити їх на нове поживне середовище, але то б треба було замочувати цих малюків у білизні, і шансів би на виживання були б уже набагато менше. Але я вже робив так не раз. Ось ви бачите, що я годину назад заколотив вже розчин фітодоктора з триходерміном. І десь приблизно від 40 хвилин до години я буду замочувати наших малюків у цьому розчині. Звичайно, не всіх малюків вдається врятувати, але у тих, у яких вже хоч є трохи будь-яка коренева система, то з такими вже я навчився справлятися, і я думаю, що з ними буде все гаразд. А ось ті, у яких корінців зовсім немає, то там дуже складніше буде їх наростити, але в мене є, і сьогодні я вам покажу і такі, і подивимося сьогодні, чи вийшло там щось чи ні, але це буде далі. Ось у першій баночці там була одна здоровенька, у якій коренева нормальна, а були декілька малюків, у яких ми подивимося, чи є, чи нема. А ось тут та, що одинока ось сидить, ось у цієї орхідеї коренів, на жаль, немає. І вже буде складніше її рятувати. Але ж
Сподіваюсь, що у нас все вийде, і ви обов'язково підтримаєте мене своїми вподобайками і коментарями, що ви думаєте з цього приводу. Ну, а зараз треба прибрати те, що можна прибрати. Ось на цій орхідеї, бачите, пліснява прямо на корені. О, до речі, парочка відпала малюків. Але якщо у тих малюків є хоч трішечки корінців, то я думаю, що ми їх зможемо витягнути. І ось дивіться, що я побачив. Ось той, що був один. Дивіться, в нього який є корінець. Він, до речі, бачите, не донизу, а догори торчить. І я думав, що буде з ним складніше, але тепер, коли така ситуація, я думаю, що ми зможемо витягнути і цього малюка. Тож, я думаю, все буде з ними добре. Бачите, який праворуч торчить корінець. До речі, він, бачите, темно-зеленого кольору, тобто він вже почав працювати, вже веламен на ньому вбирає в себе і вологу, і з вологою усі поживні речовини. Тепер, понятно, що треба запустити процес фотосинтезу, після пересадки дати їм умови, світла, воду, ну і, звичайно, температуру. А ось, до речі, хочу вам показати, що не завжди посіви бувають вдалими. Іноді це ось у березні я робив такі посіви і, на жаль, як ви бачите, посередині така біла пляма, по краєчку така розовенька-красненька, це все також пліснява. І, на жаль, з часом ця пліснява буде розповсюджуватися по всій поверхні цієї баночки, цього поживного середовища. І, на жаль, ось цих малюків, бачите, скільки їх багатенько, на жаль, ця пліснява їх з'їсть. Ну, шкода. Але ж у других баночках все вийшло і там малюки розвиваються нібито нормально. Тож будемо сподіватися на гарні результати у других баночках. Дивіться, бачите, вже які такі вони трошки підросли. Був в мене випадок колись, 2 роки назад, що пліснява дійшла до певного кордону, так би мовити, і зупинилася, і далі не розповсюджилася. І ось так ось на протязі, мабуть, 7-8 місяців вона далі не йшла. І, ну, таке бува не завжди, і там була одна плісень. Отут ви бачите зараз 2, навряд чи таке буде. Ну, будемо сподіватися, ну, у мене велика є впевненості на гарний результат у цій баночці вже, як я вже сказав, на жаль, немає. Але у цій справі головне не зупинятися, попрацювати над помилками і знову в бій. І поки малюки у розчині, треба трохи зачекати. Ну ось, пройшло приблизно 50 хвилин з моменту, коли ми опустили наших малюків у розчин фітодоктора з триходерміном. І прийшов час убрати з них залишки поживного середовища. Хто знає, як його робити, знають, що поживне середовище робиться на основі агару. І дуже важливо ці залишки всі прибрати. І, як я вже раніше казав, чорноту, якщо є, також. Тож, я взяв чистий пензлик, який я оприскав спиртом, щоб на ньому не було ніяких небажаних мікроорганізмів. І ось зараз, ну, звичайно, це було зарані, що спирт вже давно видохнувся і не нанесе ніякої шкоди малюкам. І вже чистим пензликом ось так от прибираю все зайве.
І іноді, коли витаскують ось так от орхідейки, коли бува моменти, коли вони там між собою переплетаються, або є якісь чорні погані листочки або корінці, які відрізають, то, звісно, всі ці процедури треба робити стерильними інструментами. Але ми цього робити нічого не будемо. Ми будемо садити, ось зайве, що було на початку, ви бачили, я прибрав руками. І нічого зараз різати ми не будемо. Чому? Тому що і мох, який зараз ви бачите, він також був пропитаний цим же ж розчином. І ми заселили і на рослинки малі, і у мох нужні нам бактерії і грибки, які на певний час, як написано в інструкції, близько 2 тижнів дадуть захист від інших, звемо їх негативними мікробами та грибками, і наші рослинки будуть захищені. Також деякі, коли відрізають, ще дають якийсь певний час засохнути цим містам, які були відрізу там і інше. Так ось, я колись також так робив, але так як зараз ми нічого не робимо, звісно, ми підсушувати зараз нічого не будемо і відразу ось отак от, як ковдрою укутаємо і посадимо у звичайний маленький 50-грамовий стаканчик. І оцей стаканчик ми посадимо зараз усіх. Зараз ви побачите, як я це буду робити. Ось один корінець. Я його ось так от буду заправляти за корінець, щоб він у нас торчав не до гори, а донизу. Ну, ось у цього малюка, що один корінець до гори торчить. Зараз ми також обережно. Не спішіть, коли будете робити такі процедури. Ось так от. Головне, щоб той корінець був у нас у мосі. І перші поливання, та і далі я буду робити оприскуванням. Тож верхній мох, звичайно, буде у нас зволожуватися, і цю вологу буде віддавати цій рослині. І подвинемо ми перших. І ось отак от обережно. Ось так ось. І одразу приготуємо ми місто для останніх. Там їх 2, мабуть. Також є і де так проклюнулися корінці. І ось так ось обережно ми також їх укутаємо. І на те місце, яке ми тільки що приготували, зараз обережно опустимо. І у нас вийде така групова посадка. Ще хочу розказати про один момент, що інколи, коли листочки малюків такі дуже тендітні, я, коли роблю ось таку першу посадку, я опускаю цей горщик у контейнер у прозорий, і вони деякий час у мене знаходяться у контейнері. Звісно, я кожного дня потихенечку відкриваю на все більший і більший час, щоб туди попадало повітря. Але ж сьогодні я цього робити не буду, бо я вже розумію на дотик, коли це треба робити, коли ні. Ну, я маю на увазі на дотик до листочка. Ну, а зараз давайте я вам покажу свої посадки, які я робив раніше. Ну, точно такі випадки. Ну, бачите, вже один так вирвався
одна рослина вирвалась так дуже вперед, інші ще сидять. Ось у цій посадці, на жаль, дехто пропав, дехто вижив. І ті, хто вижили, бачите, дають нові корінці. Тобто ситуація непогана. Ну так, да, мох вже темний, вже треба б його трохи замінити. А ось у цій посадці, дивіться, мабуть, рослин 7-8 я, мабуть, садив. І 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 рослин тут точно, мабуть, є живих. І зараз я вам хочу показати ось оця троїця приблизно 2 місяці назад була посаджена без жодного корінця, вибачте. І он, ви бачили, один корінець, вже ми побачили, що дійшов до стінки горщика. І це ось, бачите, ось такі самі давно пересаджені, і їх вже, звичайно, пора розсаджувати по індивідуальним стаканчикам. Чим я і буду займатися надалі. Ну, не знаю, чи засніму вам, чи ні. Ну, напишіть, чи хочете ви зйомку саме ось розсадки ось цього стаканчика. Якщо так, звісно, я зроблю відео і на цю тему. Ну, а сьогодні я вже все показав і розказав, про що хотів. Тож, сподіваюся на ваші гарні відгуки. Сподіваюся, що ви поділитесь, звичайно, цим відео зі своїми друзями. І, звичайно, зайдете на канал Орхідеї вдома знову і знову. А на сьогодні бажаю всім успіхів у вирощуванні орхідей. І мені залишається тільки сказати до нової зустрічі. Бувайте!